Мажем лучком. Так, пілота своєго. Бута. Дай пілоту поспати. Доброї ночі, це передача «Звана вечеря». Сьогодні, вау, у нас, да, у, про, да, сьогодні у нас в програмі компанія. Компанія. Трофі Стайл, а також одноклубники та автопрем'єр. Компанія. Трофі Стайл. Наш головний кулінар. Наш кулінар головний Віталік. Та його помічник Алусік, який приготує сьогодні для наших спортсменів дуже смачний суп з локшини на салячих шкварках. Суп обіцяє бути дуже смачним, бо в нього хорошо вимішувати. Щоб наші спортсмени добре виступили на змаганнях і тому ви запросили мене, і я буду вимішувати. Зайняли тільки призові міста. Ми готуємо усю ніч. Це коли луна зростає. Я вам скажу так. Коли луна зростає. Ми не отримали на якісь там ТНК-шні заправки самий от той російський газ. І от подивіться, як він працює. Ми і оцей газ. Щирі українці. Ми щирі українці. Змушені. От так от. Ночами працювати, щоб російський якийсь там наш один чи два екіпажі поїхали на якісь 12 годин. Оце, 24 оце, години. Оце чи газ? 24 години. Подивіться, чи це газ якийсь десь горить, а здесь кипить. А коштує доєбені мамі.